Я тут завжди напиваюсь. Коньяк connecting people. Вонять просто говном, мочой, вмирають і... Ти маєш кричати... А, сі бімоль. Молодша сестра Сережа. Ну, я, типа, не долбойоб. Чоткий кач. Чоткий кач. Якщо ти стали політикою, чоткий кач. Потім зі мною мій випали вигляд. Чоткий кач. За цей музон ти скажеш сім'ю виймай. Я покажу тобі, ти роблять. Чоткий кач. Сьогоднішній випуск «Чоткого кача» міг би початися де-небудь в Житомирі, але зараз ми стоїмо в центрі Києва, йдемо в одну з приватних лікарень для того, аби записатися на прийом до лікаря, якого дехто знає, як проєкт «Ницо потворно». Да. Доктор, добрий день, можна? Да, заходьте. Я Сергій Олександрович, слухаю ваші скарги на вухо, горло, ніс. Мене Мирослав звати. Я, здається, зірвав горло. Так. Втомився орати і доказувати, що існує українська музика. Хронічне захворювання. Окей. Давайте подивимося горло. А ви настоящий доктор? Так, точно. Не схожий? Ну давай, загляни мені в рот, я хоча б і не розраховував на це. Мало ли може. Трошки вище голову, сховай язик в себе, кажи а а а а сі бімоль. А ти абсолютник? Серйозно? Ні. Я чомусь думав, знаєш, коли слухав твій музон, що ти там, ну, типу, або патологоанатом якийсь, або, ну, на крайняк травматолог, ну, з чимось таким, знаєш... Ні, ну, я працював на швидкій вже, я почав з швидкої. В Житомирі катався півтора року на швидкій, там, був на психбригаді, був теж, там, тиждень катався. Бачив, ну, на швидкій я побачив іншу сторону взагалі життя. Взагалі, мабуть, цю хрупкость життя ти зрозумів. Навіть не хрупкость, просто побачив, як люди живуть, я просто раніше не бачив такого. А насправді вони серед нас. Ти коли приїжджаєш до всяких там шизофреніків, просто бачиш, ну, не то, що паралельний світ, це взагалі якийсь там 350-й паралельний світ. Шизофренія живе в маленькій квартирі, нема що вколоти, нема кого бити, бабці не сильно любили, просто радом в обід її накрили, засни за кермом, вбий нас обох, це швидше, ніж ходити пішки, швидше прийде твій Бог, в хаті вільніше, якщо жити не втрьох. Це у тебе, типу, інтернатура була, чи? Це була інтернатура, так, після університету. А ти де медзаказ? Домовиця. 16 років вирвався з Житомира. І перше, куди мене завіз батько, це от мій гуртожиток. А батько теж закінчував Богомольця? Батько закінчував Вінницький, Пірогова. Туди я теж поступав, але поступив там на контракт, а тут на бюджет. Да. Ну і взагалі мені хотілося в Київ, а не у Вінниці. По-перше, мені хотілося втікти з Житомира. Ну, ти в Вінницю ж тікати. Так, я приїхав в Київ. І слава Богу. І, коротше, вже коли поїхав в гуртожиток, там почались теж ці гітарні пісні. Ну, блін, в гуртожитку людина з гітарою — це окремо. Це просто, як, типу, як зелене світло в будь-яку дівчачу кімнату, де завжди можна похавати. У мене батько про це знає, тому він гітару мені дав аж в кінці другого курсу. Я обожнював бухати саме в общагах, в гуртожитках медінституту, тому що, ну, по-перше, лікарі дуже нормально п'ють, а потім... І вони п'ють до памороків просто. І потім вже відразу практикують, там ставлять якусь там глюкозку прокапатись, поняв? Типу, ти падаєш, за півгодинки прийшов в себе. Мені ще здається, що вони аборти там собі роблять. Ну, в мене таке було враження. Я не пам'ятаю аборту. Ну, то що, да. І спиртик намішати з водою, з глюкозкою, варенії, там що додавати, там вітамін С, там ампули в крові. Ну, в тебе там любов до алкоголя з'явилася? Що таке алкоголь? Алкоголь — це легальний наркотик, який можна придбати будь-де. Я називаю алкоголь наркотиком, тому що він по всім показникам точно відповідає цьому визначенню. Діє як знеболююче, може призводити до коми, до нього виникає залежність. Ворог — це ваш друг, в будь-якому випадку треба знати їх в лице. Я, наприклад, коли починав, типа, десь між курсами на літніх канікулах, да. Я там підпрацьовував, типу, медсестрою, там, таким, ну, я молодша сестра Сережа. Да. В онкодиспансерах, там, наприклад, працював. І
не буду казати, де я там працював, але в ординаторській майже кожен день чарочку пили. 80% викликів на швидкі – це повна взагалі херня. Там, типу, я шию потягнув, у мене тут щось, там ще щось. А є процентів 15-20 реально, коли ти вирішуєш питання. І це самий смак. Тобто ти розумієш, що от, господи, я вчився, типу, стільки років, щоб реально вирішити вопрос. От я працював би на швидкі, я би до нього зараз виїжджав, мабуть. Ну, бач, його чіпають, він, типу, іде сюди. Він просто бухий. Ну, так. Да. Взагалі, я як лікар, якщо типу, реально погано, я не можу прийти мимо. Мимо, ну так. Да. Да, це може бути навіть стаття. Ну, клятва Гіппократа, всяке таке. Ну, а бувало, клятва лікаря України. Це може таке статися, що ти покинеш цю професію? Може, звісно, і статися. Ну, приблизно, що це може бути? Якщо я почну заробляти з музики, хоча б такі самі гроші, як я отримую лікарем, а це не мільйони. В принципі, звісно, я би займався музикою. Ну, я завжди хотів займатися творчістю. Ну, от прям я не можу не писати музику. Прикольно, що можна зараз писати всього, типу, вдома, в компі. От, я просто такий настільки був радий, що я перестав ходити з гітарою в маршрутках. Ну, це ти маєш на увазі цей всій експеріенс з Леді Джанки? Ну, так, да, що треба там репи, типу, два рази в тиждень, їздити. Платити, а що ви, до речі, розбіглися? Нормально? Ви в хороших розбіглися? Так, да, ми друзі, ти що, це мої братани. Вчора з ними якраз бачився. А що перестав існувати Леді Джанки? Ну, виходить, 4 чи 5 років ми були разом. Ентузіазму вже просто не вистачало, а бабла ніхто не платив особливо. Ну, скільки ви пару альбомів вже випустили, так? Що тобі скажу, ну, EP, 3 EP і один альбом. Ну, 4 альбомчика, короче, лупанули. Ну, прикольно. Але терпіння вже не вистачило далі, да, йти з цієї історії? Ну, там вже якось набридло. Ну, хоча вже нас вже і кликали на захід під кінець, коли ми вже розпадалися. Можна було це продовжувати. Знову і знову ти сподобалась мені, але було вже пізно. В тебе вітер в голові, а мені завжди тісно. Ну, мені вже хотілося щось інше, тому що я написав ці тексти всякі там нецензурні, такі, такі, що я хотів. І я просто не міг це в Леді Джанк вставити. Ну так, в Леді Джанк було таке все про любов. Ну, це не те, що про любов, звісно. Порівняння Maroon 5 тільки трошки. Ну, типу того, так. Завжди мені казали, що спочатку похожий голос на Хливнюка і на Чимірова. А я собі вивів Чимірюк, коротше. Чимірюк. Я ж на голосі був і на цьому, на сліпих прослуховуваннях, вроді все нормально. Прийшов? Не прийшов. Це кажеш, все нормально називає? Ні, ну, типу, я не опозорився там, знаєш. Ага. От, і повернулися. Що співав? She's always gone too long. And in time she grows away. Anytime she's gone the way. І повернулася до мене, і Джамала мені казала, що типу, я в нос співаю. Хоча вона сама в нос співає. Я майже повернулась. Майже. Але просто от ваше таке носове I know. Трішечки попрацюйте над тим, щоб все ж таки вимовляти. Вона каже, я теж співала в нос, я дивився в зеркало, там, треба там, типу, артикуляція, щоб була правильна. Ну, що ти займався цим на цьому серйозі? Так, потім займався. Зараз вже не спотворно, ну, взагалі, мене якийсь тембр, напевно, ну, зовсім інший. Ну, з'явився, так, да, ніби нижче голос. Так, я просто стати не тим, типу, реєстром почав співати. Я, типу, завжди хотів високо, вже добратись кудись, а зараз вже просто як Everlast луплю, знаєш. Firestarter, born to die on order, blew your whole armada, clear out the water. Куди нас завів, розкажи. О, це верхній вал, бар Хвильовий. Дуже багато історій у мене зв'язано з цим баром. Написав гімн, хоча мене ніхто не просив. Хвильовому? Да. А, ЕХЛЕВЕ, да, називається? Ну, Хвильови. Хвильови, да. Після цього бару мене забрали в реанімацію. Ну, тобто багато дуже в мене історій.
Я тут завжди напиваюсь. Завжди. Як же я хочу назад, в хвильовий. Не те, що мене в таксі, я назад, в хвильовий. Як же я хочу назад, в хвильовий. Не те, що мене в таксі, я назад, в хвильовий. Як же я хочу назад, в хвильовий. Не те, що мене в таксі, я назад, в хвильовий. Як же я хочу назад, в хвильовий. Не те, що мене в таксі, я назад. Алло? А як забронювати столик? А де замовити кальян, такий прекрасний дворик? Безкоштовна вода. Співай, хай Кришна на вході розтірки. Пустіть всередину, будь ласка, я не дуже грішний. Свистить бухенький гул навколо черев туалет. По ній передбачає вже астрологи. Клуб 27 проскочив. О, слава Богу, да. Єлі-єлі проскочив, тому що попав вже рівно півроку назад, попав вже в реанімацію після хвильового. Тобто ці пісні всі автобіографічні, так? Ну от альбом «Реанімація», там перша пісня «Реанімація», вона просто, я розказую про те, що зі мною сталося. Давайте послухаємо. Низу потворно лежав там, де гусак проходив інтернатуру. Музиканти по містах, а Ницик в БСП їздив музичні тури. Підключали Ницика точно як на сцені апаратуру. Катетери торчали зі всіх дорог цього музичного гуру. Ну, реанімація. Як я попав, я просто не знаю, що сталося. Тому що я вийшов з хвильового. Я пам'ятаю, що я був в хвильовому, просипаюсь в реанімації. Там, де проходив інтернатуру. Я приходив в токсико-реанімацію, інтернатуру. І там, типу, викладачі мої, я думаю. Я просипаюся і перше думаю, що, боже мій, хай тільки не побачать мене типу, викладачі. І тому що в нас була токсико-реанімація, там, знаєш, типу, метадонщик, там, типу, амфетамін, алкашка, там, білочка. І коротше, і я лежу. Угу. А що зі мною? Все таке смачненьке. А я не знаю, що зі мною сталося. Може, я просто впав, чи мене хтось відпиздив, я не знаю. У мене тут два шва, коротше, синяк, поломана рука, все вкрали. І мені медсестра приносить просто шмотки, типу, все, давай. Два шва біля брови, синяк, розбита голова, біла стеля, як завжди, схожа на рай. Так кінчається рок-н-рол, це дно, край. Наш артист, про якого ми знімаємо сьогоднішню передачу, Ницу Потворно, за версією портала, медіа-портала Lirum. Його альбом минулорічний війшов в двадцятку найкращих альбомів року, поступившися лише Даха Брасі. Але чомусь музика ця не звучить на радіо. Чим ти це пояснюєш? Ну, не вся музика взагалі має звучати по радіо. Я можу привітати лише артиста з тим, що він кудись потрапив. Сподіваюсь, що не в халепу. В мене єдине є запитання до музичних видань і медіа, і тих, хто себе називає ЗМІ. Покажіть, будь ласка, критерії, за якими ви складаєте свої топи. Критерій має бути чітким, коли ти потім можеш звернутися до ЗМІ і спитати «What the fuck? Чому саме так? Чому це добре, а чому ні?» І мені це подобається, це не є аргументом. До речі, от про те, що просинається не це притворно, я так розумію, що засинає Сергій Олександрович. Доктор Джекіл і містер Хайд. І просипається мене, поганий Ницепотворно. Да, доктор Гусак і Ницепотворно. Для чого ти взяв цей псевдонім? Да. Компанія Remedy, яка випускає ігри. І вона називає свої ігри ніби як ім'ям і фамілією. Mm-hmm. Але ці слова щось значать. Типу Макс Пейн, це там максимум болів. А я собі придумав Ницепотворно. Потворно звучить як італійська якась фамілія. Потворно. Ага, ага. Як бонджорно. Да. А Ницо, просто слово ницість мені дуже подобається українське. Ну, а Ницо це щось таке більше з Балкан, звідкись ніби ім'я, знаєш, ну, якось. Ну, да. Або грузинське якесь, Ницо. Ницо, можливо, ну, да. Ну, щось з горами зв'язано. Да. А я сам взагалі гуцул. Ти гуцул? Да. У тебе коріння, да, є гуцульське? Мама з Івано-Франківської області. О, клас. Я впізнаю цю історію, це ж ти тут знімав. Це ми весь кліп зняли біля дома.
походка додому до ліфта, ага. І з ліфта я вже як виживший Леонардо Ді Капріо повз до хати. Зараз ми говоримо про кліп, який називається... Хуйня рухома. Так і називається цей Зацініть, кліп. Це перший кліп, на якому я побачив Несопотворно. І, чесно кажучи, дуже не хотів знімати. Подумав, ну, цієї музики навряд чи є перспектива. Хоча потім послухав і змінив свою думку. Ну, це такий хуліганський акт. Зі 177-ї, ні, 159-ї, сказав я важко, вимовляючи слова консьєржу, коли заходив п'яний. Краще спитала, чи я з цього світу і звідки я взявся. Правильно поставлене питання, це те, чого я завжди боявся. Ну а взагалі ти думав про майбутнє своєї музики? От як ти її хочеш просувати, де вона може звучати? Вона точно не буде звучати на стадіонах. Але щось для своїх десь. Я не думаю, що буду, якщо буду вообще збирати якісь зали, то навряд чи якісь великі. Mm-hmm. Але звісно, хотілося б, може. Не знаю, не знаю. Ну, це музика, ну, вона така андеграундна. Так, звідки це? Ну, зрозуміло, що це Pulp Fiction, але. А далі що? Дивилися? І так. Знову це, типу, з одного разу в Голлівуді, так? Так, так, так. Це останній постер, який я купив. And I was struck down upon thee with great vengeance and furious anger. Those who attempt to poison and destroy my brother. And you will know my name is Lord when I lay down my vengeance upon thee. І ти маєш кричати... Ні, ну саме з Джексоном в нашій парі скоріше я би був, в принципі. Я, чесно кажучи, думав, що у тебе, знаєш, така холостяцька берлога, іменно, блін, жорстко засрана. Моя піщера, моя крепость. Ні, я взагалі дуже чемний хлопчик. Мене мама з самого дитинства привчала до порядку, я просто... Ну, в мене вже чисто генетично, я вже не можу прям бачити, що щось от засрано, не знаю. Ага. У мене є якийсь такий пункт, якщо я навіть з похмілля, ще там перепою, все одно піду, всю хату все на місце покладу, все перемию. Мене навіть дратують п'ятна, знаєш, на склі якогось бокальчика. Все буду терти, блін, витирати, ну коротше. Я зрозумів, педант акуратіст. Да. Зустрічався з дівчиною 2 місяці, вона в мене жила. І моя мама Марія Михайлівна ще 5-й раз уже привіт передаю, купила їй тапочки. Каже, хай ходить по хаті. Ну, 2 місяці просто зустрічалися. Ну, це вже, якщо гуцулка купляє тапочки невістці, да. Мама вже просто так хоче внуків, вже все. Ну, хоча у старшого брата є донька, ну. Ага. Весь музон тут робиш, да? Записуєш? От тут. Прямо начисто. Чи ходиш в студію, ще потім переписуєш? Взагалі ні разу, ні, взагалі ніякі студії не було. Оце мікрофон все робиш, да? От мій фрутик. І тут все робиться. Тупо сижу, сидячи, і співаю. Що це? Єбаний фрутілупс не запускається. Тому що ломаний. Та ні, нормально він завжди запускався. Я думав, ти скажеш, та ні, не ломаний. Та ломаний, звісно, скачаний, блін, в тупу по-піратськи. Вибачте, звісно. Що робити? Знову ж таки, говорячи про це, що про те, що альбом Нецепотворно увійшов в 20-ку, ми бачили студію, на якій він працює. Це просто комп, ламаний, крякнутий Fruity Loops і мікрофон за $30. Як тобі взагалі ці сучасні технології? Це ознака часу. Я не думаю, що приклад, що щось артист зробив з мікрофоном за $30 або в якихось там за відсутності якихось там мов, має стати правилом. Можеш назвати мені 3 причини, чому українською мовою ти робиш музику? Тому що, по-перше, я думаю українською мовою. У мене в сім'ї україномовні. І, наприклад, ще в школі я переходив на російську мову з російськомовними і десь на 1-му курсі теж, а потім просто забив болт і все. Угу. Українська мова дуже чиста. Як казала онука, я не пам'ятаю, Жищенко, Наташа. Ну. Да, вона казала, що коли вона говорить українською, вона таке враження, що вдягає чисто білу сукню. Угу. Да. В цьому є сенс, я запам'ятав цю фразу. А як ти взагалі ставишся до квотування україномовної музики на радіо, те, що зобов'язані станції і дуже по-різному. Телебачення показувати певний відсоток української музики? Це корисна штука чи ні, як ти думаєш? Воно все корисно, але завжди хромає реалізація. Ну, всі ми чули в таксі перші місяці бумбокс і оканельзи. Дуже багато разів. Ну, все, більше нічого не було. Mm.
І потім вже почали... Ну, це, мені здається, був демарш, знаєш, радіостанції, вони з підсумці робилися. Ну, це хіба що, хочете квоти, ну, давайте ми вам щось квоти зробимо, да. Ну, тобто, по факту, вийшло не дуже. Саша, ти не перший рік вже працюєш на радіо, знаєш всередину всю ситуацію з квотуванням, в суспільстві не вчухають з цього приводу якісь спори, так воно спрацювало чи не так? Я ставлюся до квот наступним чином. Вони окреслюють українську музичну територію на радіо і гарантують її. Це дуже добре, але квотування не вирішує економічний стан і не стимулює розвиток індустрії. Все, є. Зараз будемо бульбеніть. Особисто мій рецепт. Жарені вареники з яйцями. Що у тебе взагалі по харчуванню, якісь заморочі є? Заморочі. М'ясо їм, все їм. І взагалі переїдаю. Це, знаєш, така сільська вся штука українська. Тобто не пертись, блін, як скотина. Ти головне їж, тому що сита людина і стоячи поспати може. Так, з раз, два, три, шість, дев'ять, десять, ще парочку, так? Да? Так, 4, може, 2,5 навіть візьмемо. І воно в кінці, коротше, виходить як, типу, як пиріг, знаєш. Тут ми розмовляли з Бомжеліною, і вона реально, ну я так з її розмови зрозумів, що вона тебе сахалася. Що ти, типу, може, коли навалений занадто любиш людей. Ну, ви просто не бачили, напевно. Ну, я любвеобільний, звісно, я просто дуже тактильний, знаєш. Я напівсь і хочу. Прищіпати когось. Мої друзі точно знають про це. Ну, я, типа, не долбойоб. Ну, я з ним знайома, ми, коротше, в Тіндері спайприлися з ним минулому році. От, ну він інтересний дуже персонаж, коротше, ну я його трезвим, мабуть, не бачила взагалі ні разу. Тобто він тільки... такий, як в кліпах, робить з себе вигляд, бухаючи людину. Та він не робить є, вигляд, він такий і є. Він ну, типу, трушний, він трушний і собі бухає. Ну, він їхав в маршрутці на роботу і побачив бабу в шубі. І, знаєш, горбаті нігті такі роблять, такі прямо горбаті. Шилак це називається. І, да. Я бачу, типу, горбаті нігті, і в неї гофре на волосся. Жлобське таке гофре. Мені щось, я дивлюсь, я на неї стою і дивлюсь, горбаті нігті і гофре. І зразу починають думати, горбаті нігті і гофре, а я в новій шубі, будемо пити з тобою в кафе або, може, в клубі. Думаю, блін, кудись треба сидіти. Думаю, бачу, о, бомжі не появились. Думаю, це от якраз, типу, фіточок можна з нею зробити. І ми з нею зустрілися щось, ми десь в парку Морячко, по-моєму, були на Подолі. І щось, типу, там попили по півку. І я кажу, от такий кекс, давай щось зробимо. Вона каже, ну не знаю, ну от прах там є. Послушаємо, може бути. Я такий думаю, це є назва цього блюда? Гусакіто. Гусакіто? Це щось сімейне, так? Да? Ні, це чисто моє. Це, звісно. А, кстати, ж є така штука, що батько, типу, він його знають в Житомирі як гусак. Я коли приїхав в Київ, я вирішив, що я гусак. Ну, перекинув, типу, на голос. І тому, коли мене називають, типу, гусак, значить, це якісь мої друзі Житомир. Насправді, ми не будемо дратувати вас видом, як ми поїдаємо всю цю смакоту. Я сподіваюся, що це істівне. Я бачу, що це істівне. Ми з вами прощаємося. Це був Чоткий Кач. Сьогодні ми розмовляли з Ницю Потворно. Що сподобалося, що не сподобалося, пишіть в коментарях, ставте лайки чи навіть дизлайки. Дайте зрозуміти, все ми правильно робимо чи ні. Ну і побачимося через якийсь час. Па. Чоткий Кач. Якщо дістали політика і срак, потім зі мною мій вибагли вигляд. Чоткий Кач. За цей музон ти скажеш, як ювері мать. Я покажу тобі, ти роблять. Чоткий Кач. Дай мені эту ночь, дай мені. Ой, бля, чекай, господи, извините. Дай мені этот день, да, это там день. Дай мне. Это, да, все, окей, все.